20:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. 1-й і єдиний в Україні мобільний центр надання адмінпослуг працює в Славутській ОТГ. Вибух газу стався в житловому будинку в Кам'янці-Подільському. Одна людина травмована. Виставка художнього батику розгорнута в Хмельницькому обласному художньому музеї. 1-й та єдиний до сьогодні в Україні мобільний центр надання адміністративних послуг працює в Славутській об'єднаній територіальній громаді. Адміністратор присувного ЦНАПу Оксана Добровольська повідомила, коштує центр на колесах 56 тисяч євро. Купили його за грантові гроші фонду «Юліт в Україні» та Славутської громади. За словами міського голови Василя Сидора, з міського бюджету Славути виділили на придбання й обладнання мобільного центру 200 тисяч гривень. Тепер ЦНАП обслуговує клієнтів у самій Славуті та двох селах та громади – Голиках і Варварівці. Більше розповість Світлана Поробок. Мобільний центр надання адміністративних послуг в селі Варварівка Славутської об'єднаної тергромади. Житель села Степан Федорович прийшов оформити земельні ділянки. Ми приїдемо, візьмемо у вас документи. Тепер, будь ласка, підкажіть ваш номер телефону мобільний. Відвідувач каже, мобільний ЦНАП полегшує селянам життя. Хорошо. А як ще наче? Вже в Славуту не треба їхати. А на місці все оформили автобусом. Ну, 20-25. Адміністратор Оксана Добровольська каже, зазвичай у села громади ЦНАП виїжджає двічі на тиждень – у вівторок та п'ятницю. По вівторкам, п'ятницям, якщо є необхідність, ми виїжджаємо раніше і надаємо послуги. У нас налагоджений маршрут поїздок по місту по віддаленим районам. Щодня кожен житель Славути і ОТГ може через мережу Facebook, Viber, по телефону стаціонарному в ЦНАП зателефонувати, замовити послугу. Якщо це неходячі або мами з маленькими дітками, піднімаємося або заходимо у житло, набираємо там заяви, повертаємося в мобільний бус, роздруковуємо пакет необхідних документів, піднімаємось назад до заявника, він скріпляє заяви підписами. За словами Оксани Добровольської, за 4 місяці цього року мобільний ЦНАП оформив документи 5 тисячам заявників. Перших 4 місяці цього року ми перевиконали, скажімо так, план в декілька разів. Пересувний ЦНАП, каже Славутський міський голова Василь Сидор, купили за грантові гроші плюс внесок громади – 200 тисяч гривень з міського бюджету. За його словами, витрати чималі та необхідні. Ми зовсім недавно приєднали згідно законодавства, але досить серйозно допомагаємо і стараємося зробити так, щоб люди сіл не чувствували себе нічим обмеженим. Славутські ЦНАПи, звичайний мобільний, надають 267 послуг. У їх переліку – реєстрація народження, шлюбу і смерті. Для порівняння, хмельницькі ЦНАПи надають 261 послугу, рівненські – 250. Керуюча справами Славутської міської ради каже, зібрали максимальну кількість послуг, бо такий досвід бачили в країнах Західної Європи під час робочої поїздки. Вікторія Крута каже, ідея їм сподобалась. І ми мали змогу її реалізувати тут, у себе, в Славутському ЦНАПі. Цього року до 267 послуг в Славутському ЦНАПі додали ще одну – бюро знахідок. Якщо людина, до прикладу, щось чи втратила або знайшла, адміністратори ЦНАПа можуть прийняти загублені ці речі, які люди знайшли, по акту прийому-передачі це все здійснити. Адміністратори спрацьовують, зберігають у сейфах знайдені речі. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Вибух газу стався у житловому будинку в Кам'янці-Подільському. Про це повідомляє прес-секретар Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько. За його словами, на 4-му поверсі п'ятиповерхівки на вулиці Пушкінській вибухнула газоповітряна суміш. Пожежі у квартирі не було. Після прибуття рятувальники оглянули квартиру, зняли пошкоджені рештки віконної рами та змили скло з проїжджої частини. Внаслідок вибуху чоловік, який мешкає у квартирі, отримав опіки. Медики забрали його до лікарні. Причини вибуху наразі з'ясовуються. У 3 ОТГ Хмельниччини – Плужницький і Заславського району, Крупецький, Славутського та Росошанський Хмельницького району – призначено вибори на 30 червня цього року. Дмитро Василенко, консультант з юридичних питань проекту «Пульс» Асоціації міст України, повідомив, постанови про призначення перших та додаткових виборів в об'єднаних тергромадах 20 квітня ухвалила ЦВК. Обиратимуть депутатів сільських, селищних, міських рад об'єднаних тергромад і сільських, селищних, міських голів. За його словами, у Плужницькій ОТГ це буде завершенням формування першої громади в Ізяславському районі, до якої увійдуть 3 сільські ради, а це 12 сіл.
61 заклад з підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації водіїв зареєстровано в Хмельницькій області. Про це повідомила прес-секретар регіонального сервісного центру МВС в Хмельницькій області Людмила Лужняк. На початку цього місяця Кабмін вніс зміни, пов'язані із видачею водійських посвідчень та підготовки водіїв в автомобільних школах. Чи розпочалися зміни, дізнавалась Анастасія Олексюк. Не знаю, чи це нововведення, але я чула, що наступна група, яка буде набиратися, вона буде вже вчитися півроку, а не два місяці. У переліку нововведень відсутність паперового свідоцтва про здачу іспитів та електронний журнал, розповідає провідний консультант, адміністратор регіонального сервісу МВС у Хмельницькій області Ганна Гарматюк. Якщо раніше термін дії свідоцтв був 10 років, то тепер відтепер термін дії цих свідоцтв буде 2 роки. Зараз запроваджується так званий електронний журнал в автошколах, в якому будуть відмічатися усі виїзди практичні, всі теоретичні заняття безпосередньо в автошколі. І ці зміни будуть відображатися як в автошколі, так і в сервісних центрах. Зміни директор автомобільної школи Хмельницької обласної організації Всеукраїнської спілки автомобілістів Павло Талімончик аналізував спільно із викладачами та інструкторами. Каже, деякі пункти підтримують, та вводити їх поки не поспішають. Там є пропозиція, щоб відмінити паперові ці свідоцтва, а щоб тільки в електронну виді. Це я читаю позитивно, бо за це, опять же, і кошти сплачуються, і лишній час – це заявки, там, перерахування, отримання. Це лишня робота і для сервісних центрів, і для, ну, для автошкіл. Є нововведення, які вони можуть покращити якість підготовки, а є такі, що, ну, я вважаю, що вони ніяк не вплинуть на якість підготовки водіїв. Павло Талімончик не погоджується із пунктом про екстерне проходження водійських курсів та додає, також проблематично вести у автошколах електронний журнал. Комп'ютери в нас є. Ну, в тому класі в нас там щось там 6 комп'ютерів, і в тому класі в нас теж комп'ютера є. Ну, немає доступу до інтернету, не в кожному цьому. Тобто можна бути це. І вже в школах проводилися заняття, там що теж багато вчителів на один комп'ютер, і там кожен хоче ввести. У постанові Кабміну також вказується про відеофіксацію здачі практичного іспиту. Обов'язково відеофіксація як екзаменатора, так і громадянина, який бажає отримати посвідчення водія, а безпосередньо в машині під час здачі практичних іспитів. Інструктор з водіння Олексій Маргітич каже, відеокамери у авто не можуть дати об'єктивної оцінки навичок водіння. Достатньо обладнати автомобіль відеорегістратором, який має камеру переднього та заднього обзору, це буде достатньо об'єктивно показано вміння і навички курсанта при виконанні тих чи інших вправ, а також при їзді по місту. Технічно облаштувати автівки повинні самі автошколи, кажуть у сервісному центрі. На це їм дається півроку з початку дії постанови Кабінету міністрів. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. У поминальний день 5 травня до хмельницьких кладовищ продовжать деякі маршрути громадського транспорту та курсуватимуть додаткові автобуси. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепурев. За його словами, у неділю 5 травня до кладовища Шаровечка курсуватиме громадський транспорт, кінцевою зупинкою якого є завод «Катіон». До кладовища у мікрорайоні Ракове курсуватимуть додаткові автобуси та продовжено рух маршрутів за номером 19, 32 та 52. Завтра, 30 квітня, на Великодньому ярмарку у Хмельницькому звучатимуть дитячі гаївки та забавки. Виконують їх фольклорні колективи міста. Про це повідомила начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. За її словами, початок заходу о 16-й. 2 та 3 травня на ярмарку відбудеться концертна програма «З Великоднем всіх вітаємо». Початок також о 16-й. За словами Руслани Сідлецької, у Хмельницькому Великодній ярмарок розгорнули вперше. На сьогоднішній день є близько 22 будиночків, є виробники, є ковбасний цех, є випічка, пекарський цех, є представлені трошки майстри, вишиванки, кошики, тобто така тематична, і є зона фудкорту. Цього року Великодній ярмарок охоронятимуть правоохоронці та встановлені камери відеоспостереження.
В цьому році поставлено багато камер відеоспостереження, які саме охоплюють всю цю локацію, і сподіваємось, що вони вже кращої якості, тобто, що при наближенні можна розпізнати осіб, які себе негарно поводять. І плюс на ярмарку буде охорона. У галереї квартира Хмельницького обласного художнього музею діє виставка «Made in Ukraine. Мистецтво батика», повідомляє науковий співробітник музею Людмила Сковерко. В експозиції роботи 10 художників України, в тому числі й місцевих. Роботи виконані в техніці холодний та гарячий батик. За словами Людмили Сковерко, різниця полягає в способі фарбування тканини. Для гарячого батику художник використовує віск із додаванням парафіну. І залежно від того, скільки кольорів має бути у наступній готовій роботі, стільки разів майстер має фарбувати цю тканину. Сам процес досить трудоністкий. Наприклад, якщо тканина білого кольору, а далі на ній мають бути жовтий, червоний, зелений та інші відтінки. Спочатку художник цією сумішю розтопленого воску і парафіну зафарбовує ті частини тканини, які мають залишитися білими, тобто мати колір тканини. Потім весь шматок занурюється у розчин фарби. Після фарбування ми отримали покриті воском білі частинки, і весь інший формат полотна зафарбувався у жовтий колір. В експозиції є роботи на християнську тематику і, зокрема, Великодню, тому виставку художнього батику можна переглянути протягом Великодніх свят. Взагалі, сам процес розпису тканини тісно пов'язаний або близький до розпису писанки, традиційної української писанки. І саме на виставці присвячені роботи писанкам, так вони й називаються. Це роботи Вікторії Дубовик і ще також кілька, і загалом виставка буде працювати до свят і ще після свят. Можна відвідати і насолодитися цими прекрасними роботами. За словами наукового співробітника, виставка триватиме до 12 травня. На максимальній швидкості 80 км за годину, а собівартість – 2 тисячі доларів. Так описує свій велобайк студент Хмельницького національного університету Євгеній Богачук. Хлопець власноруч спроєктував та зібрав електричний велосипед. Більше про винахід розкаже Анастасія Олексюк. 19-річний Євгеній Богачук витратив більше року на створення ось цього 58-кілограмового електробайку. Каже, збирав його у власній квартирі. Для цього виділив окрему кімнату. Спочатку я конструював його в програмі, моделював раму і шукав комплектуючі, потім їх замовляв, збирав. Щось не підходило, я їх міняв. Прийшлося їх замовляти інші, чекати, поки не прийдуть. Теж надіятися, чи вони підійдуть, чи не підійдуть. Усі деталі хлопець купував за власні збереження. Каже, як тільки дізнався про електротранспорт, вирішив сконструювати свій власний. З самого дитинства я любив кататися на велосипеді і любив конструювати і збирати щось. І побачив, що електротранспорт набирає популярності, і подумав, чому б не зібрати таке щось. Цікаве. Каже, електробайк оснащений усіма елементами, необхідними для руху на проїзній частині. В цьому електробайку є гудок, фари, сигнали повороту, задній стоп-сигнал, також є крила, повинна бути ще подножка, дзеркала, спідометр. А який об'єм батареї цього електробайку? 60 вольт, 49 ампер-годин. Це приблизно 3 тисячі ватт. Підзарядка від звичайної розетки 220 вольт триває близько 6 годин. Для руху на велобайку не потрібні права та реєстрація транспортного засобу. Плюс в такому транспорту, що не потрібно платити за дороговартісне паливо. Майже безкоштовно їздиш по місту, бо це все-таки транспорт більше для міста, а не для бездоріжжя, там щось таке. І ще основний плюс, що не потрібно реєстрації і не потрібно прав на нього. Тобто будь-яка людина може сісти на нього і кататися. У планах створити дві нових моделі – полегшену версію для міста та байк для бездоріжжя. То, що для міста буде, рама буде як, схожа, як в жіночих рамах, така, щоб можна було легко закинути ногу. Для бездоріжжя повинно бути вміщатися більше батареї, більше мотор, там, можливо, трошки менше колеса і з ширшим протектором. Євген додає, створити подібну модель велобайку він може за 4 місяці. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини, Поділля, Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!